Добрий вечір. Мене звати Любомир Ференц. Ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І в нашій студії ми вітаємо Дмитра Снігирьова, експерта з військових питань, співголову громадської ініціативи «Права справа». Доброго вечора, Дмитре. І розпочнемо наш вечір із вчорашньої ситуації, яка сталася у місті Одеса. Там невідомими було захоплено, невідомому балаклавах, було захоплено територію військового аеродрому, який належить до військової частини А-3571. Давайте подивимося, як це було. Відповідне відео було оприлюднено на військовому телеканалі Міністерства оборони України БРИЗ. Згодом ситуацію коментував також і представник Одеської нацполіції, який сказав, що захоплення не було. Згодом він виставив подібне відео також. І, як стало відомо засобам масової інформації, щодо цієї ділянки є досить спірна ситуація, і те ж саме Міністерство оборони України досить цікаво прокоментувало згодом це захоплення, яке спершу називало рейдерським. Міністерство оборони зараз вивчає ситуацію. Буде подані відповідні позови до суду, а також звернення до правоохоронних органів у зв'язку з тим, що відбулось не тільки незаконне переміщення меж військового містечка, а ще й була проведена незаконна вирубка лісових насаджень, саме дерев, що вбачається як необхідне для того, щоб встановити цей паркан. Ось так прокоментував представник Міністерства оборони України цю ситуацію. У мене до вас запитання. От в Україні справді так легко зайти на територію військової частини і там собі пересувати межі, наприклад, вирубувати дерева, заходити з бульдозером, вирубувати? Ну, як показала практика, у нас взагалі військові не захищені. Ви знаєте, мене дивує реакція Національної поліції. Давайте подивимося на його пояснення. Перше повідомлення про те, що це спір двох суб'єктів. Йдеться про земельну ділянку, відповідно, мають вирішувати в суді. Ну, я хотів би нагадати офіцерам поліції взагалі, що є статут караульної служби. Відповідно, якщо невідомі зайшли на режимний об'єкт, а військова частина – це режимний об'єкт, військові мали би відкривати вогонь на ураження і мали би всі юридичні права. І прокуратура була би на стороні військових. Так, на жаль, чому тут питання? Чому не було зроблено? Чому у нас повторюються кримські події? Пам'ятаєте, коли Мамчур замість того, аби зустріти ворога вогнем, він зустрічав їх славним України. І це показали, знаєте, як героїзм. Хоча, вибачте, ми маємо зустрічати ворога відповідно до статуту караульної служби. Я ще раз пояснюю, тут до Мамчура мали би виникнути певні запитання, так само, як і до одеських військових. Чому виникає така ситуація, коли невідомі приходять на режимний об'єкт, а військові взагалі не реагують? І давайте подивимося, знайдіть сьогоднішнє пояснення того ж самого прес-секретаря Нацполіції Одеси, де він говорить про те, що вони втихомирили обидві сторони. Шановні, про що йдеться? По-перше, це, я ще раз поясню, це режимний об'єкт. Я не зовсім розумію, як поліція на території військової частини втихомирює військових. І тепер ще один аспект. Подивимося, що пояснюють, власне, та сторона, так званих забудовників. Вони в своєму прес-релізі говорять про те, що це взагалі невідомі, які не мають відношення до, відповідно до них. До рішення міської ради, яка нібито... До рішення міської ради, відповідно до забудовників. На їх думку, за їх версією, це взагалі громадські активісти. От уявіть собі, але звідки взялися 40 громадських активістів на режимному об'єкті? Коментар одеської поліції в цьому родзинка цієї ситуації, що це виявляється приватна охорона.
Я перепрошую, ви визначіться, як то кажуть, між собою, між трьох сторін. Це або забудовник, або це активісти в балаклавах, або це приватна охорона. Пане Дмитре, але чи ця ситуація не показує ще одну ситуацію, яка існує в Міністерстві оборони, яка час від часу виходить на поверхню, і я маю на увазі дерибан-забель Міністерства оборони, який тривав роками, так? Звичайно, і зараз не зрозуміло, що, де і кому належить. І ось воно виплило. І тут варто знов-таки звернути увагу і до дійсно, що відбулося з цією землею. Це перший момент. Другий момент – перевірити все ж таки рішення Одеської міськради, яким чином виділялася земля під забудову гіпермаркета поблизу військової частини. Уявіть собі, що це таке. І третій момент, дійсно, ситуація по поліції. Чому поліція виступає як зацікавлена сторона конфлікту? Вона розводить фактично вона грає на стороні забудовника. Давайте речі називати своїми іменами. Я розумію, що всі люблять гроші, але не треба любити настільки, як то кажуть, відкрито. І тут варто задати міністру внутрішніх справ запитання до керівництва Одеської поліції, що це за дивні заяви. Вибачте, якщо, я ще раз повторюю, забудовник говорить, що це активісти, які не мають до них жодного стосунку, а виходить прес-секретар Одеської поліції і говорить про те, що це приватна охорона, викликана забудовниками. І отут виникає питання, хто бреше? Хто є зацікавлена сторона конфлікту? Це радник голови Нацполіції був в Одеській області Руслан Форостяк. Ви його маєте на... Так, от давайте і питання мають відповідно не де прес-секретар. Прес-секретар – це людина, яка озвучує певні тези. Але у цій ситуації, я вас перепрошую, от є військові, так? Військової частини. Так. Якщо б ці люди показали відповідне рішення суду, бо наскільки зрозуміло, вони ніякого рішення суду не показували. Як би мали діяти військові? Вони на нього мали би не зважати? Взагалі не мають не зважати. Яке рішення суду? Це режимний об'єкт, я ще раз підкреслюю, аеропорт, військова частина, аеродром, я перепрошую, литовище. Абсолютно так, це режимний об'єкт. Вибачте, вони мали відкривати вогонь на ураження. Це законне право військових. От ви сказали, що вони мали діяти згідно статуту. Статуту. Ми не маємо досі проблеми, ви вже згадали тут Мамчура, Так. проблеми із вольовим рішенням командира в Україні. Абсолютно точно. Відсутністю персональної відповідальності. Командир боїться брати на себе персональну відповідальність. Давайте згадаємо, це, до речі, не перший випадок, який стався в Одесі. Пам'ятаєте, коли намагалися блокувати штаб в центрі міста, військового командування. І знову морські піхотинці стояли замість того, аби витіснити цих проросійськи налаштованих фактично загарбників, які намагалися проникнути знов на територію режимного об'єкту, вони виступали живим щитом. А на вашу думку, військові не є занадто заполітизованими у нас в країні, і через це виникають проблеми? От давайте згадаємо вибухи. Так. Наприклад, ті самій Калинівці. І відразу, як представники Народного фронту почали звинувачувати очільника Генерального штабу пана Муженка, і що він мусить подати відставки. І оця заполітизованість військових, от боязді втратити свою посаду, бо не знати, як маятник повернеться, в яку сторону, і не дає їм приймати вольові рішення і, грубо кажучи, виконувати свій обов'язок. Пане Любомире, це знов-таки це військова людина. Він під присягою. Що значить вольове рішення? Є присяга, і він присягав. Так а чому? Проблема в людях? В якостях? В якостях, людських якостях. І тут варто говорити, якщо ми згадали ту саму Калинівку, чому той самий Муженко віддав наказ заборонити військовій прокуратурі перевірити зберігання боєзапасу. В чому питання? Питання в тому, що немає того боєзапасу? Чи питання в тому, що офіційні версії про російський слід не відповідають дійсності, а йдеться фактично про можливе розкрадання матеріальних цінностей? Наприклад, які виділялися гроші. Це, по-перше, подивіться, який дуже цікавий кримінальний ланцюг. 100 мільйонів виділено на базу, щоб унеможливити підрив. І вони кудись пішли відверто в пісок. Вибухає склади на $1 мільярд, уявіть собі. І третє, коли ще вибухають склади і летять боєзапаси,
Військові вже порахували, і цивільні, що відновлення зруйнованої інфраструктури буде коштувати 100 мільйонів, які знов-таки будуть фактично роздерибанені. Бо на прикладі Балаклеї ми наразі отримали зараз документи з тих грошей, які пішли на відновлення інфраструктури. Якщо за цільовим призначенням було використано максимум 40%, то це в кращому випадку. От вам ланцюг. Гроші на виділені на збереження складів, на інвентаризацію. Незрозуміло, куди пішли. Незрозуміло, що взагалі зберігалося на складах, воно вибухнуло повітря, і знов 100 мільйонів буде знов-таки роздерибанена по карманах. На вашу думку, ситуація з військовою частиною в Одесі – це просто прикрий випадок, чи це взагалі ситуація по всіх Пане військових Любомире, частинах і об'єктах Міністерства абсолютно оборони? точно. Та саме ця ситуація, вона стала ситуація. Давайте не казати про те, що вона прикра ситуація, поодинока ситуація. Ні, на жаль. Ви знаєте, я сам луганчанин, я бачив, як захоплювалися військові частини. Маючи наказ і маючи дозвіл, маючи всі юридичні підстави відповісти вогнем на намагання захопити зброю, військові фактично стріляли в повітря. Це що? Вони чекали Порушення наказу, присяги? часто чути було. Це зрозуміло, З Києва. вибачте, це військова людина, це не цивільна людина. Я ще раз підкреслюю, він під присягою. І він має чітко виконувати статут караульної служби. Якщо озброєна людина намагається проникнути на територію частини, він має відкривати вогонь на ураження. Тут нема А, Б, В. Напіввідтінків немає. Один кольор. От ми часто малюємо ситуацію, говоримо, що це погані шляхи виходу. Шляхи виходу, знов-таки, пане Любомире, давайте казати про те, що безвідповідальність, вона концентрується відповідно в верхах. Якщо відсутність політичної волі там і відсутність взагалі будь-яких Але рішень. безвідповідальність має свої прізвища і імена. Ви погоджуєтеся? Я погоджуюся. Давайте знов-таки називати міністр оборони Полторак, начальник Генерального штабу Моженка. І ви вибачте, давайте подивимося навіть по Назарову. Людина, якій українським судом винесено вирок, ви знаєте, нонсенс. Він виконуючий обов'язки. Він навіть не усунений від виконання обов'язків. Він під судом, і суд виніс рішення, що людина винна. Що це таке? Це безвідповідальність, відсутність політичної волі, чи це намагання захистити честь мундира, який вже там настільки заплямований, що далі захищати нема куди? І це справді диверсійним групам, які теоретично би могли проникнути там на території Херсонської області чи на території, які прилягають до так званих ДНР та ЛНР, настільки легко би було захопити військову частину без жодного прострілу? Ну, ви знаєте, тут питання знов-таки, як це легко. Ви вибачте, це знов-таки, я ще раз підкреслюю. Ну, знову приходять хлопці в балаклавах, А говорять... які хлопці в балаклавах? Скільки там, по-перше, особового складу військової частини, який би мав би відповідно реагувати на ці виклики зовнішні? Я ще раз підкреслюю, тут не треба чекати наказу. Навіть той самий караульний, він прекрасно розуміє, що перший постріл в повітря попереджувальний, а інші на ураження. І він чітко захищений українським законодавством. Ви не все відео показали. Ви не показали, як ті самі тітушки фактично б'ють військових, а військовий замість того, щоб стріляти на ураження, змушений тікати від незрозумілих так званих активістів Балаклаві. Це що таке? Після цих випадків міністр оборони має вже подати відставку. Це ганьба на Збройні Сили України. Уявіть собі, в тиловому місті 40 людей ламають паркан, працює важка техніка, вивозять майно, яке поліція це майно називає чомусь будівельним сміттям, а реакції нуль. Держава не реагує. Але після того також заяви представників Міністерства оборони є досить дивними. Ми будемо розбиратися в ситуації. Це їхні питання. Нас не турбують, не вас, не мене. Ми платимо за це податки. Ми знаємо, що згідно Конституції Збройні Сили України є гарантом територіальної цілісності і суверенітету України. А коли я дивлюся ці кадри, вибачте, я ще раз підкреслю, це Одеса, це тилове місто. І якщо 40 людей можуть захопити литовище, 40,
то питання вже не до Гіркіна, не до Бородая, не до інших російських диверсантів. Що відбувається? Де у нас СБУ? Де ті самі органи правопорядку, які чомусь дивним чином стоять на боці озброєних людей, які захоплюють військові частини? Ваша громадська ініціатива, вона також займається ситуацією на непідконтрольних територіях, так званих утвореннях ЛНР та ДНР. От останні повідомлення, яке ви написали, що на тимчасово окупованій території Луганської області зафіксована активність підрозділів народної міліції ЛНР та регулярних частин Збройних сил Російської Федерації, що не пов'язана з проведенням планової ротації. Зокрема, скупчення техніки і живої сили окупантів спостерігається неподалік від міста Алчевськ та Перевальськ. Що це може бути? Це, пане Любомире, відбувається командно-штабні навчання. Попри всі заяви про те, що і ЛНР, і ДНР, мається на увазі перші і другі армійські корпуси, дотримуються так званого шкільного перемир'я, йдеться про постійне навчання і постійне нагнітання військової складової. Тобто українській стороні фактично показують, якщо Україна не пристане на російські пропозиції щодо миротворців, взагалі виконання пунктів Мінських домовленостей, то не виключна ескалація військового напруження. До речі, не тільки під Алчевськом відбуваються військові навчання, те саме і так званих лутугінських таборах. І вони відбуваються одночасно. Що це за табори? Ну, це так само навчальні центри, де відбувається навчання військовослужбовців так званого другого армійського корпусу самопроголошеної Луганської Народної Республіки. Ми це все відслідковуємо. Знаєте, пане Любомире, і тут питання знов таке, а чому жодної реакції з боку української сторони? Ми 4 роки, війна для мене почалася з лютого 2014 року, з Криму, коли ми почали давати спецслужбам інформацію про переміщення російських окупантів і захоплення частин. 4 роки. А от ви говорите, що українська сторона мала би якось реагувати. Як? Звичайно. Території не підконтрольні. От там проходять якісь певні переміщення. Як би мала реагувати Ми українська маємо сторона? відзеркалено так само проводити або навчання військове, або передислокацію важкої техніки до лінії можливо військового зіткнення. При цьому попередивши ОБСЄ про проведення навчання. У нас, знаєте, дивним чином у нас дуже, так скажімо, ОБСЄ гарно вже працює, реагує на нашу інформацію. І от реакція ОБСЄ, вона показова. ОБСЄ вже сказала, що переміщення цієї техніки є порушенням Мінських домовленостей. Бо техніка має зберігатися в певних місцях, які мають підлягати обов'язковому моніторингу місії ОБСЄ. А якщо техніка перемістилася за місця зберігання, вибачте, має бути відповідна реакція і на політичному, і на військовому рівні. Ви також пишете про те, що переміщується важка техніка. Наскільки її багато зараз є? Багато, дуже багато. Ми говоримо про танки, гаубиці, артилерію. Так. За різними оцінками, ви знаєте, знову, пане Любомире, в чому проблема, скажімо так, якщо ми подивимося, українські структури, я маю на увазі силові структури, починаючи РНБО, СБУ, Збройні сили, дають навіть апарат президента, дають різну кількість військового спорядження і техніки, яке є... Можливо, вони не мають інформації. Можливо, пане Любомире, але тут питання тоді до відповідності займаних посад, правильно? Але навіть якщо казати за тією інформацією, яка є, наявність близько 700 танків говорить про те, що наразі на окупованих територіях зосереджена військова сила, яка по потужності своїй перевищує багато європейських країн, учасниць НАТО. Уявіть Ви маєте собі. на увазі на території ЛНР, ДНР? ЛНР, ДНР. 40 тисяч озброєного війська. І це не наркомани, алкоголіки, як нам намагаються розповісти, які стріляють один одного. Так, є випадки такі самі, до речі, як і в ЗСУ. Але постійно проходять військові вишколи, постійно проходить тренування, знов-таки під контролем російських і спецпризначенців, і російського командування. І ця військова загроза постійно нависає. От за вашими даними, скільки є присутніх російських військових на непідконтрольних територіях? Близько 3,5 тисяч. І що входить в їхні функції на даному етапі? Це фактично військове керівництво, повністю структури, від низового і до вищого. Ми говоримо і в ДНР, і в ЛНР. І в ЛНР, і ДНР. А військових формувань в тисячах скільки є? Бойовиків приблизно 35-36 тисяч.
Це, власне, от місцевих так званих. Але знов-таки, пане Любомире, треба розрізняти, що там умовно ділиться на 3 категорії. Тобто місцевих так званих шахтарів і комбайнерів, яких називає Путін, і відповідно так званих російських найманців чи то добровольців, і чужинців, яких там громадян країн Європи, які приїхали чи то в пошуках щастя, чи в пошуках легкого заробітку. От коли ми говоримо про 35-36 тисяч, так, ми говоримо і про комбайнерів, так як ви сказали, Це і про загально. місцевих шахтарів. От справді професіоналів своєї справи, скільки їх є? Чи вони вже всі вишколені і дуже добре підготовлені? Ну, Все-таки- давайте казати, 4-й рік війни, навіть якщо це комбайнер, він вже знає, має певні навички. І ну, уявіть собі, людина 4 роки сидить в окопі, це ну, дуже великий термін часу, щоб він не навчався і стріляти, і відповідно, ну скажімо так, реагувати на зовнішні якісь виклики. Тобто можемо казати, що це регулярна армія, пане Любомире. Яка в будь-який час може піти в наступ, Може, так? Так, піти в наступ. Якщо ми говоримо про настрої, так, на цих територіях, якими вони є? Пане Любомире, знов-таки, оті інформації про те, що там зростають настрої щодо, там, скажімо, повернення тих територій в лоно України, це відверта брехня. І я знов-таки, я сам луганчанин, я прекрасно розумію, якщо Україну не любили за часів власне української влади, то уявіть собі, 4 роки промивання містів, 4 роки російської військової політичної присутності фактично звели на нівець ті проукраїнські настрої. Єдині настрої – це любов до України, вимірюються або кишені, або шлунком. Не більше того. Тобто ви маєте на увазі, що люди ведуть таке подвійне життя, вони Подвійне отримують життя, пенсію в звичайно, Україні, тобто вони звичайно. готові брати Українські пенсії, українські субсидії, при цьому не сплачуючи за українське світло, газ, воду. В той час, коли український пенсіонер віддає останні копійки, щоб сплатити двічі вищі, до речі, комунальні послуги, ніж в ЛНР. От вам показник. Якщо би теоретично зараз ці території повернулися під контроль держави, тобто Україна за будь-яких обставин не зможе завоювати. Не зможе. Пане Любомире, давайте відверто казати, якщо здійсняться ті плани повернення тих територій, чи то шляхом введення миротворців, чи то реалізації так званої політичної частини Мінської подорупи, а це вибори, особовий статус і загальна амністія, то це міна уповільненої дії під фундамент української державності. Тобто це такий троянський кінь, як його називають, так? Кінь. Пане, ми можемо забути про європейську інтеграцію і цивілізаційний вибір ще на 100 років як мінімум. Нещодавно на брифінгу в окупованому Луганську представник так званої ЛНР на переговори в мінському форматі Владислав Дейнего заявляв, що в Мінську на засіданні робочої групи з економічних питань контактної групи відпрацьовувався механізм погашення Києвом заборгованості перед працівниками Луганської дирекції залізниць ПАТ «Укрзалізниця». Це правда? Так. Тобто Україна має погашати заборгованість, так? Тут взагалі дурня. Розумієте, в чому є питання, що знов-таки права справа піднімає ці питання? Чому ми, чому не СБУ, не, вибачте, ГУР, не інші силові структури? Ви знаєте, парадокс в тому, поки права справа не привернула увагу до того, що фактично навіть пункт диспетчерський знаходиться на окупованій території, вони в режимі онлайну бачать приміщення військової техніки, лише після нашого звернення було перенесено дирекцію Луганської Донецької залізниці на відповідну територію контрольовану, тобто Красний Лиман. Це що, дурня? Нам більше всіх потрібно? Це одне питання. Друге питання, чому рішення про перереєстрацію отих Луганських і Донецьких залізниць прийнято? І отут увага, після проведення так званої націоналізації, коли тільки ЛНР віджала 3400 вагонів рухомого складу. Знаєте, яка сума? 1,5 мільярда ще по тих курсах. Не по 25 гривень, а по 8, коли він був. Порахуємо. Ми подарували свій рухомий склад бойовикам, до речі, які ми ремонтуємо безкоштовно. Дивіться, коли ми говоримо про погашення заборгованості, щоб було зрозуміло, в Луганську не платиться зарплата, так? Залізниця є. І це погашення заборгованості має бути за який період часу? Український бюджет. Я розумію, але за який період часу? За період, За 3 роки? Так.
Абсолютно. І знаєте, в чому знов-таки парадокс ситуації? В тому, що наразі Луганська дирекція знаходиться під порядкуванням зовнішнім управлінням відповідно фірми, яка належить Курченко. Тобто вона надприбутки зовнішнє Ніжторг. Так, Зовнішторг, так. Це, наскільки мені відомо, це одна з самих потужних компаній на території так званих ДНР, ЛНР. Все правильно, так? Абсолютно, Фактично так. все контролюється нею. Контролюється Вона є монополістом повністю. у різних сферах бізнесу. Повністю. І от знаєте, в чому ще парадокс, щоб ми закінчили цю тему? Чистого прибутку Луганська дирекція залізниці, тобто Плотніцький, отримав тільки за 3 місяці 2017 року 210 мільйонів рублів. Коли ви говорите Плотніцький, це безпосередньо він, так? Безпосередньо він, бо людина контролює Це очільник діяльність ЛНР. І парадокс в тому, що Плотніцький отримує надприбутки, але зарплатню якимось дивним чином має платити Україна. І от чому почали бити на сполох? Якщо це дійсно так і піднімалося питання, і українська сторона погодилася виплачувати зарплатню, вибачте, Так українська сторона погодилася чи ні? А тут питання. Вони винесли на розгляд, і українська сторона запевнила, що вона прийняла до розгляду ці документи. Нам вдалося заблокувати аналогічну ситуацію у 2016 році, коли стояла про виплату 82 Зачекайте, мільйонів. пане Дмитро, щоб було зрозуміло. Якщо б ви не заблокували, то, можливо, би питання було розглянуто і гроші би перечислилися. Абсолютно точно. А це ситуація тільки з Укрзалізницею така, чи і чому по інших така? підприємствах? По інших підприємствах те саме. Давайте подивимося, що наразі відбувається з вивозом вугілля. Пам'ятаєте, всі кричали, і власники вугільних шахт, і Мінато говорили про те, що якщо не тільки ми десь побачимо наше вугілля, ми будемо говорити про персональні санкції. Наразі виходить замміністра енергетики Російської Федерації і говорить про те, що за тільки 1 місяць з окупованих територій вивозяться 300 тисяч тонн вугілля. Причому частина грошей з реалізації вугілля йде на погашення зарплатні пенсій на окупованих територіях, тобто на виплату по так званих соціально захищених статтях. А де реакція української сторони? Де пан Токай, який кричав, що він буде подавати в суд? Де реакція Ахметова, власника копалень, з яких вивозять незаконне вугілля? Ви знаєте, в чому ще парадокс? Ростовський універсальний порт на 17-й рік, у нас є ці документи, уклав договори на перевантаження вугілля в 3,5 мільйони тонн. Такої кількості вугілля не видобувається в Ростовській області. Ці документи є. Де реакція української сторони? Але і на цьому не закінчується парадокс. Ми дали інформацію про те, що вугілля фактично через Росію, як країну-транзитера, повертається в Україну. Це інший формат Роттердам плюс. І знаєте, яка реакція? Після оприлюднення нарешті прокуратура підтвердила, що дійсно виявляється українське вугілля, роблячи отакий собі гад. Круг такий, так? Україна, Росія, потім воно до нас. Абсолютно, вже по білих документах, начебто це вугілля звідки взялося з Росії, заходить на українську територію. Це ніхто не знає. Чи знов всі в темі? Було дуже багато публікацій на цю тему, і навіть спеціальний аналіз робили, як вугілля їде з непідконтрольних територій до України. І ніякої реакції, так, на вашу думку, чому? А тому що всі зацікавлені. Тобто бізнес, гроші. Бізнес, гроші, абсолютно точно. Дякуємо Дмитру Снігирьову. З нами у студії на телеканалі АТР був експерт з військових питань, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снігирьов, з яким ми обговорювали ситуацію на непідконтрольних територіях України, так званих Луганській та Донецькій народних республіках, і говорили про те, що там відбувається на даному етапі і чи місцеве населення досі продовжує підтримувати бойовиків.